сьогодні перевіримо рибу, яку продають в столичних магазинах, та покажемо, як треба діяти, щоб не потрапити до лікарні. Вона просрочена на 2 тижні. Від такого отруєння люди вмирають. Сьогодні пересмажу, щоб отак от риба хранилася. Ось ця риба – шлях до лікарні. Відразу звертаємо увагу. Ось в такому вигляді посеред магазину заморожена риба не повинна лежати протягом дня. Смотри, дефростація проводиться. Це запрещено, тільки в цехах такі речі розрішаються. А не подскажете, чого риба вон там на рівні пола і здесь на рівні пола? Давайте, м'яса не вистачає. Все дуже банально. Розморозити рибу можна, наприклад, на 2 доби. І в жодному разі не піддавати повторному заморожуванню, а продавати її з холодильника, а не з підлоги. Санітарні умови не дотримані. Смотри, вода, яка використовується для миття пола, ножей. Тобто проточної води немає, треба якось це все мити, мити отакою водою. Якщо строки придатності відповідають нормі, це ще не гарантія свіжості продукту. Вона храниться 2 місяці, це 4 даже. Але температура від мінус 8 до 0. А тут такої нема. Так, куди? Тут же плюсовая. Звертайте увагу на умови зберігання. Температурний режим – найголовніша складова вашої безпеки. У кожному магазині треба бути уважними та зосередженими. У рибному відділі – найбільше. Ось це цікава риба, подивіться би. А ось можна подивити цю рибу? Так. Ви знаєте, що вона просрочена? 5 января срок реалізації 30 днів. До 5 февраля. Спасибо, что вы сказали. На самом деле не всегда хватает времени. Я обязательно это уберу, и мы действительно это спишем. Затерты даты. Ага, 45 дип, я думаю, они будут. Да, но до 17 числа, 3 дня просрочено. Три дня. Будьте уважнее, это дуже небезпечно. А вот это вообще жестко, это выходит на 2 недели просрочка. Для продавців це лише фраза «Ми не встигли». А для людини, що віддала за це свої гроші по необачності, це важке захворювання. Обязательно уберем. Сподіваюся, що пізніше ця риба не повернеться на прилавок. З маленькими магазинами все начебто зрозуміло. А що відбувається у великих супермаркетах, дивіться далі. Смотри, перше, пошли к живой. Перше, що має бути дата, коли цю рибу сюди завезли. Риба храниться в акваріумі 96 часов. Ви не скажете, скільки часу цієї риби в акваріумі? Вона вчора приїхала. Покупці купують рибу та розраховують на совість продавців. Безсоромні продавці користуються довірою. Харчових отруєнь стає дедалі більше. Добрий день. А ви не подскажете, що хочемо судак купити? Він у вас свіжий, не свіжий? Можете побачити забор, ліс або декларацію? Поки чекаємо на документи, подивимось, що відбувається у відділі з оселедцем. Акція – це не завжди економія. І ось чому. Марин, нашел просрочку. А можно это ведро поднять и посмотреть, какой у него конечный срок реализации? Вы же помните, сегодня 20 число, да? А там какое? 13. Ага, давайте я покажу. 7 дней просрочки, ну что вы? Тиждень просрочки, ведь такого отруения люди вмирают. Ну, вы согласны, это же у вас на витрине, не у меня же находится. Літня людина або дитина может не разглядеть дату на цьому відрі. Вы уявляете, что может статися? На счастье, мы побачили це раніше. А они им дадут, да, на судака? Ну, наверное, с производством пошло смотреть. Шукают документы або пишуть. Ага, спасибо большое. 10.02. 12 діб. Я переслужу, щоб отак от риба хранилась. А що це за риба 12 днів зберігається? Вибачте, будь ласка, сертифікати, я ж це не встановлюю. Я ж працюю згідно документів. Строк придатності ще не скінчився, але строк свіжості цієї риби вже під великим питанням. Враховуйте це, коли будете купувати таку рибу, і завжди дивіться їй в очі. Видишь, какие у нее мутные глаза? И она же с кишками, ну это, блин. А у нее же есть была своя микрофлора. Вся рыба – шлях до лікарні. Кожного разу, коли купуєте рибу, звертайте увагу на будь-які дрібниці. Не соромтеся ставити запитання. Наявність документів зменшить ризик отруєння, а реакція продавця підкаже вам, який справжній стан риби. Будьте пильними.